Ну от, хочу показати, як будують навіть багатоповерхові будинки в США. Дерево, одне дерево і нічого крім дерева. Он так будують, так ставлять такі вертикальні ці, не знаю, як сказати, палки, бруски, чи як вони називаються. І потім їх обшивають ДСП. От. До речі, будують дуже довго. О. Перекриття теж дерев'яне. З цих же балок і з того ж ДСП. Тобто для того, щоб вам побудувати будинок, навіть багатоповерховий, скільки тут вже є, зараз скажу. Раз, два, три, четвертий будують поверх. Ну, дійсно, чесно говорячи, перший поверх у них цегляний, чи там, да, з цегли, з бетону, з цегли. Основа, вони будують цегляну. А от все далі одне дерево. Ну, ще раз. Так от будують. Кран такий невеликий. Все, що треба знати про будівництво будинків в США.